Доброго дня, шановні глядачі. Ми зараз знаходимося біля водометів на Бессарабці, які захопили наші повстанці-протестувальники. Ага, добре, розкажіть, де, як забрали, якщо можна. Добре, розкажіть, будь ласка, як їх знайшли, де забрали? Знайшли, обнаружили, де вони стояли і зайшли, забрали. Де вони? Забирали не ми прийшли тут, як механіки, ремонтуємо. Переставляємо насоса з одного на другий в робочий, щоб був бойові дії. Ага. Случай наступлення з їхньої сторони. Вони були виведені з ладу на той час, як так, ви так, їх забрали? Так, так. Один розбитий, а в другому був перемерший насос, ага. І вони його зняли. Ми хочемо з цього робочого переставити там, де нема насоса, щоб був бойові дії. А так, не робочий? Що неробочий буде слугувати, як місто барикади буде стояти. Потім після цього всього йому віддадуть. Ну, як куди? Зробимо ремонт і буде служити народу. Народу буде служити, звісно. Так. Ніхто його забирати не збирається. Угу. Розбирати, спалити. Ось бачите, тут йдуть ремонтні роботи зараз на цей момент. Ось другий. Скажіть, будь ласка, що ви думаєте? От сьогодні Янукович заявив, він все-таки виявило, що втік він до Харкова. І звідтіля він заявив, що виявляється тут озброєні екстремісти, що те, що відбулося в Києві, це переворот, що тут озброєні бандити і так далі. Що ви про це думаєте? Я почую, що він завтра скаже. Сьогодні він ще там має якийсь уплот, а завтра, напевно, він забуде. На нас сказали і терористи, і екстремісти. Озброєні бандити. Які ми озброєні? Озброєні бандити. Мирні люди. І наркомани, і п'яні. Старі люди, але мирні. Подивіться, нема зброї, нема нічого. Які ми терористи? У мене двоє внуків, я хочу, щоб вони жили в нормальній державі. Яка техніка служила народу, а не банді. Так, буде служити. Поля буде зрошувати. А не людей поливати краскою і всякою хімією. Бачите, стоїть хімія. О, розкажіть, будь ласка, що? Газ якийсь. Газики. Невідомий це нам газ. З водомета поливали хімією? Це змішується три хімії. Змішується краска там. І горюча рідина. Навіть із водомета цим сам полити можна. Позначували краску. Універсальна техніка. Ага, а це сліди від чого? Це тушили його. Коли його покидали коктейлями, це його тушили. Беркута тушили. Це той, що горів, як спускався до стели, так? Да, оце він? Да. Ага. І ці три хімії збавляються з краскою, з фарбником. Оце. Бочка фарба червона. Бачите оце? Ага. Фарбником і поливається, і воно роз'їдає. Душиться люди від неї. Бо ми спробували відкрити один балон. Дуже ядкий газ. Дуже ядкий. Дякую вам. Це дуже важлива інформація. Дякую. До побачення. До побачення. Яка у вас фірма? Спільно ТВ. Ось бачите, це один з розбитих водометів. Накрапає дощ, але дуже багато цікавих людей подивитися. Де всі? А? Слава Україні! Героям слава! Скажіть, будь ласка, ви чули заяву Януковича про те, ну він назвав те, що тут відбулося, переворот всіх повстанців-протестувальників назвав озброєними бандитами. Що ви про це думаєте? Ну, я, в принципі, останні новини ще не дивився. Ну, він, виявляється, втік до Харкова і там от зробив ось таку заяву. Просто звука не буде чути. Ага. Ну, я, в принципі, кажу. Недавно тільки встав, останніх новин ще не чув. Ну, а взагалі, що думаєте про цю заяву? Як би ви прокоментували, як боєць самооборони? Стосовно чого? Ну, цієї заяви Януковича, що ми, виявляються, всі озброєні бандити. А що він що казав, то каже далі. Тобто він понятно. Дякую. Бачите, які озброєні бандити ходять. Доброго дня, хлопці, для Спільне ТВ, два слова можете? Янукович, виявляється, втік до Харкова, і там він заявив сьогодні,
що те, що тут відбувається, це переворот, а нас усіх назвав озброєними бандитами. Що ви про це можете сказати? Ну, я думаю, це не так. Ну, може, для його є, да, ну. Дякую. Зараз більшість життя, як бачимо, відбувається біля КМДА. Тут постійно багато людей. Слава Україні! Доброго дня! Можна вам два слова? Два питання для Спільно ТВ. Янукович, виявляється, втік до Харкова. Він там знаходиться. І заявив, що все, що тут відбувається, це переворот. А всі ми – це озброєні бандити, він нас так назвав. Як би ви це прокоментували? Ну, я не кажу, що нічого спиратися з головою, тому що нельзя людей, які виходять за свою честь і достоинство, називати бандитами просто, или головорезами. По нашому мнению, просто чоловік, який неадекватен в своїх поступках і діях, який викликає іноземні війська для подавлення протестных наций, протестных настроений своего народа, это сам бандит и головорез. Это однозначно без вариантов. У этого человека нет будущего в нашей стране. Без вариантов. А вы что думаете? Я вже сказав, що Янукович це терорист, який вбивця, який на його руки в крові полікті. Його не місце тут. І партія регіонів ніколи вже не буде. Прощення їм і комуністам. Дякую. Юлія Волю. Спасибо вам большое. Героям слава. Так, зараз. Доброго дня, можна на секунду? Я біля КМДА зараз і можу застрімити, якщо треба. Як? Ну, якщо є потреба, можу зараз застрімити. Ну, я зараз зі стрім-комплектом біля КМДА. Да, біля самого КМДА. Добре, все, чекаю. Може вам віддам палатку, так? Чому з допольнеї, ти кажеш? Там просто палатка стоїть в касі.